Людмила Шульга з народження проживає в Кам'янці-Подільському, працює екскурсоводом. Розповідає, вулиця Соборна була пішохідною, а бруківка тут покладена у 1893 році. Я сама мешканка вулиці Соборної, я вже тут живу досить таки тривалий відрізок часу. Знаючи проблеми нашого міста, більш про те, що тут знаходяться будівлі, які були ще побудовані в кінці минулого століття, ну, тобто в 60-х, 70-х роках минулого століття. На сьогодні вони є в такому аварійному стані, оскільки саме тут знаходяться підземні поверхневі води і сипучі ґрунти. Тетяна Відерникова проживає на вулиці Соборній з 1972 року. Вона вважає, якщо триватиме будівництво, будинки заваляться. В даний час третій етаж дом знаходиться в аварійному стані. На даний час третій поверх знаходиться в аварійному стані. Там є стяжки, сиплеться плитка. Плюс хочуть нам зробити, якщо тут буде споруда, там пустити дорогу. Там йдуть труби, каналізація, комунікація опалення, там навіть проходу нема, щоб просто так пройти. А якщо машини будуть пускати, і таку кількість камазів, щоб тільки вивезти звідси землю, та ось ці всі будинки просто не витримають. Ми мешканці цього будинку, ми проти цієї забудови, тому що можуть зруйнуватися будинки. Ми не знаємо, в случаї руйнації нам ніхто, держава нам не дасть нове житло. Вони хочуть перекрити в'їзд в цей будинок. Не дай Бог, швидка чи пожарна, вони сюди не заїдуть. Та є й ті жителі Кам'янця-Подільського, які не проти будівництва підземного торговельного центру. Відношусь до цього позитивно, тому що це є туристичне місто, тут дуже багато молоді є і буде де відпочивати пізніше, надалі, коли це все збудують. Я позитивно відношусь, тому що я вважаю, наприклад, що якщо щось будується, це вже позитивно, тобто це вже добре і якось влада, як сказати, тобто вона робить хоча б якісь шляхи, щоб розвивати місто, інфраструктуру розвивати і давати якісь більші можливості для розвитку. Перед початком будівництва підземного торговельного центру представники міської ради мали би зібрати громадські слухання та повідомити жителів будинків, які прилеглі до вулиці Соборної, про проект зведення новобудови. Про це в телефонній розмові повідомила активістка Валентина Магілат. Мають бути обговорення обов'язково і слухання обов'язково. Це передбачено нормами законодавства. Має бути оцінка впливу на довкілля, що передбачено нормами законодавства. Має бути стратегічна екологічна оцінка цього проєкту. Тобто, якщо міська влада, інвестор цього не зробили і наразі маніпулюють, ну, це, перше, м'яко сказано, некоректно, а по-друге, це злочинно проти громади міста. Громадські слухання в Кам'янець-Подільській міській раді відбулися 17 вересня, а будівництво розпочалось 8 серпня. Обговорення відбулись за ініціативою активістів, які проти зведення підземної новобудови. На громадських слуханнях говорили про припинення будівництва, з'ясовували, хто забудовник та на яких підставах почали зведення об'єкту. Завідувач відділу з питань регулювання земельних відносин Кам'янець-Подільської міської ради Віктор Кравчук пояснив, ділянка землі на вулиці Соборній належить міській раді. Її здали в оренду. Після 2,5 годин громадських слухань жителі Кам'янець-Подільського та ті представники місцевої влади, котрі долучились до обговорення, не знайшли вирішення проблеми. Людмила Шульга повідомила, наразі підприємці та містяни, які проти будівництва, шукають юристів, аби ще раз провести слухання зі спеціалістами. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.